Классная школа, образование по-новому. Забудь о жесткой дисциплине, о нудных долгих уроках. Ты хочешь двигаться, подойти к доске, высказать свое мнение? Вставай и иди, говори. Делись мыслями, рисуй, лепи, играй. Это твой дом, где живут друзья, братья, собеседники. И учитель, старший товарищ, расскажет, покажет, поможет и объяснит. Школа, в которой тебя любят. Новая, не в будущем, а сейчас. Строится, растет вместе с учеником. Как? Хотите знать? Слушайте программу «Классная школа. Образование по-новому» на самом объективном радио 49-я параллель. Добрый вечер, друзья! Время чей для тех, кому нравится наша программа «Классная школа. Образование по-новому» на очень хорошем радио 49-я параллель. 18 часов. Начинаем. Меня зовут Наталья Шарапова, и сегодня в эту студию я пригласила начальника Луганского областного лицея-интерната с усиленной военной физической подготовкой «Кадетский корпус» имени Героя Молодой Гвардии полковника Валерия Ямбакова. Здравствуйте, Валерий Евгеньевич, рада видеть и слышать вас. У нас ключевое слово «слышать» в нашем проекте «Классная школа. Образование по-новому». Доброго вечера. Ваш лицей относится к системе образования, уникальное учебное заведение, в котором учатся юноши после 9 класса. Расскажите подробнее о лицее. Наш лицей был створений у 1993 році, саме тоді, у квітні місяці, директивою Головного штабу Збройних сил України на базі колишніх військових радянських училищ було створено 5 ліцеїв. Це Львівський, Чернігівський, Донецький, Київський та наш Луганський. Тобто вважаються, якщо можна так сказати, найстарішими навчальними закладами військового профілю. Ми існували у Луганську, на славетному місці, яке дуже знайоме всім луганчанам, це Гостра могила, на базі колишнього вищого військового авіаційного училища штурманів імені пролетаріату Донбасу. Але у 14-му році, за звісних подій, ми переїхали до міста Кремінна, де на базі колишнього вже загального освітнього інтернату повністю відновили нашу роботу. Пишаємось тим, що більше як 2500 наших випускників наразі проходять службу у Збройних силах України та інших силових структурах. Сотні і сотні наших випускників луганчан, а у нас навчаються в основному хлопці з Луганської області, проходили службу в зоні проведення антитерористичної операції. З травня цього року вже операції об'єднаних сил, дуже багато телефонних дзвінків, вітань ми отримуємо від наших хлопців, випускників, дуже багато приїжджають нас привітати безпосередньо у Кремінній. А саме головне, що у нас подібних ліцеїв дуже багато в Україні, і у деяких ліцеях є проблеми з контингентом хлопців, не дуже багато бажаючих вступати, а от у нас протягом останніх 3 років, що ми брали, десь на 112 місць бюджетних, які ми засплановані нашим статутом, приїжджають більше як 180 хлопців. Я вважаю, що з кожним роком буде все більше і більше бажаючих вступати до нашого навчального закладу. Вы, Валерий Евгеньевич, в 2017-м получили областную премию «Человек года» в номинации «Наставник года». Это почетное звание. Я считаю, что слушатели радио 49-я параллель должны знать этот факт из вашей биографии. Ну, вот вы уже сказали о том, что вашему коллективу, лицею, пришлось начинать все с нуля, так как в 2014 году территория Луганска была захвачена. Но все-таки расскажите более подробно, как удалось восстановить лицей, ведь это очень сложно. Ну, перше, давайте трошечки згадаємо 2014 рік, літо та осінь. Ми не планували відновлювати нашу роботу, тому що там були перші мінські угоди, і ми з 1 жовтня мали почати навчальний рік 2014, потім з 1 грудня. Але вже десь наприкінці вересня стало зрозумілим, що це, ну, принаймні,
не дуже швидкий процес відновлення життя українського у Луганську, то ті гобліни оголосили там вибори, тобто прямі порушення Мінських угод. І, звичайно, ми на хвилини не вагаючись прийняли рішення про відновлення роботи нашого ліцею, в чому нам безпосередньо допоміг колишній голова Луганської обласної державної адміністрації на той момент Геннадій Москаль, дай Боже йому здоров'я, і, звичайно, департамент освіти. Гроші були, треба було просто проявити ініціативу, проявити здібності. Ми не просто там все залишили у Луганську, а я, як я жартую, ми вийшли з одною печаткою, причому так воно і є. Навіть особові справи офіцерів там спеціальну операцію провадили, щоб вивезти відтуда. На жаль, не весь особовий склад мій поїхав зі мною до Луганську. Офіцери, то звичайно, у нас головна особливість нашого навчального закладу, на відміну від середніх школ, ліцеїв, гімназій, це є те, що всі керівні посади начальника, заступників займають кадрові офіцери Збройних сил України, які відповідно до українського законодавства відряджаються у розпорядження голови обласної державної адміністрації. То, звичайно, офіцерів жодного сумніву не було, але з персоналу одна вчителька, один вихователь і декілька працівників виїхали до Кремінної, залишились вірними нашому ліцею. Я не засуджую тих, хто там залишився, це окрема тема для розмови. Але тим не менш, ми, починаючи з 2014 року, а з фінансового 2015 року, почали працювати над відновленням нашого навчального закладу. І знаєте, що саме головне? Гроші були. Особливо після того, як нашу роботу дуже високо оцінив президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко, який прибув майже на відкриття нашого ліцею у жовтні 2015 року. Побоювання головні були в чому? Я дуже стисло вам скажу. Коли ми були у Луганську, ми набирали 138 хлопців кожного року. Так ось, приїжджало бажаючих десь 200, там 250-200, у залежності від року. Так ось, з цих територій, які наразі підконтрольні української влади, з північних територій Луганщини, приїжджало десь 30-40 хлопців. Решта з промислових і густонаселених районів Луганщини, які наразі тимчасово не підконтрольні нашій владі. Ми просто побоювались, підуть хлопці чи не підуть навчатися у заклад освіти, єдиною метою якого є підготовка хлопців до вступу у вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони і, як наслідок цього, служба на офіцерських посадах у Збройних силах України. Особливо це було у 2015 році. Але в 2015 році ми прийняли рішення, що будемо приймати 50 хлопців, і у нас бажаючих приїхало трошки там більше, всіх взяли. В 16-му році ми думали продовжувати теж 50 хлопців набирати, але на день відкритих дверів у нас у квітні 16-го року приїхало вже понад сотню хлопців задля того, щоб подивитись, як живуть наші ліцеїсти, які умови навчального виховного процесу, мешкання, бо вони у нас цілодобово знаходяться. І, звичайно, що на той момент терміново було прийнято рішення брати всіх бажаючих, і це логічно, як це так, хлопчина приїжджає з Луганщини, в якому звісні, можливо, настрої на його вулиці або у його селі, або, на жаль, і у батьків такий ж настрої, а він приїжджає свідомо, каже, я хочу закінчити навчальний заклад, щоб служити потім в Збройних силах України. А ми йому кажемо, ні, хлопчина, ти там за конкурсом не підійшов, бо грошів нема. І тому було прийнято рішення, і ми вже з 16-го року почали по 112 хлопців, тобто 4 повновісних класи набирати хлопців. А саме условия для этого вам приходилось расширяться, достраивать? Ні, добудовувати ми нічого не добудовували. Я вас всіх бажаючих, до речі, наших радіослухачів, у будь-який момент запрошую відвідати обласний комунальний заклад Луганський ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою. Повірте мені, ви побачите дуже-дуже багато несподівано. Навчальний заклад вже перетворився на один з сучасніших, навіть не в області, не в регіоні, а в Україні. А за спортивними спорудами, напевно, і не тільки в Україні, бо у нас вже побудована сучасна спортивна зала, в якої немає
в жодному середньому навчальному закладі в Україні. Це я впевнений, бо я дуже багато їжджу на Україні, а можливо і в вищих навчальних закладах. Будується стадіон, на який виділено дуже багаті коштів і за рахунок фонду регіонального розвитку державного і обласного бюджету. На цьому стадіоні буде тренажерна площадка, гімнастична площадка, тир вже побудований, стадіон великий, футбольний майданчик з штучним, увага, покриттям. Немає ніде, ні в якому, бо невеличких багато, там 20 на 40, тенісні корти будуть побудовані. Просто а чому європейський заклад. Більше, я не люблю це слово європейське, я люблю слово нормальний український навчальний заклад. Більш того, вчора я відкрою невеличку таємницю, яку вже знають у нас у Кремінні. Ми подали заявку на побудову у наступному році басейну для наших хлопців. Тому що наші луганські хлопці варті того, щоб навчатися, ну, принаймні, не гірше, ніж їх однолітки в інших державах світу. Сегодня урок в программе «Классная школа образования по-новому» на радио 49-я параллель мы проводим вместе с начальником Луганского областного лицея-интерната с усиленной военно-физической подготовкой кадетский корпус имени Героя Молодой Гвардии полковником Валерием Ембаковым. Валерий Евгеньевич, вот вы сейчас сказали, что все больше и больше ребят хотят стать военными, приезжают поступать в ваш лицей. Все-таки вот горькая правда войны, она изменила наше общество, психология изменилась. Сейчас все больше юношей и родителей готовы к тому, чтобы их дети поступали в военное училище. Это укрепляется авторитет украинской армии, ее значимость. Вот это, наверное, очень важно. Да, это безумовно. Хотя беда подтолкнулась все-таки вот тут есть. Пані Наталя, в мене тижня немає, щоб до ліцею хтось не завітав. Тобто мої хлопці вже дуже багатьох міністрів, депутатів, артистів, послів, голів державних установ знають, бо з задоволенням приїжджають подивитися, що це за унікальний заклад, тут там у 40 кілометрах, я не знаю, від лінії розмежування. І завжди основне запитання, до речі, делегація з Львову, минулого тижня в мене було основне завдання, а як тут настрої? Змінились з 14-го, чи змінились? Хотілося, щоб вони ще радикальніше змінились, але ж, слава Богу, вже фашистами, нацистами, хунтою і так далі, і так далі. Ну, можливо, хтось там підпільно ще і вважає, що таке є. Насамперед, змінилось тому, що на відміну від 14-го, 15-го року, і будемо це відверто казати, влада почала тут працювати у нас, і ми бачимо допомогу і з центральної влади, і бачимо те, що обласна, і міські, напевно, це пов'язано з розвитком і прогресом цих децентралізації, бо бюджети наповнюються. Я по Кремінні бачу, освітлення вже зроблено, програма нової питної чистої води вже зроблена, дороги відремонтовані, котельні на твердотопливне паливо вже переведені, що дає можливість не там в рази підвищувати ці тарифи, а трошечки-трошечки. Звичайно, що і змінюється ставлення населення до держави України, а Збройні Сили – це ж основна інституція цієї держави. І навіть свідоцтвом того є і те, що дуже багато хлопців, бажаючих вступати до мене, і свідоцтвом того є, що дуже багато людей в Україні здивовуються, коли чують, що лідером у призовній кампанії, в тому числі на контрактну службу у Збройних Силах, на про всяк випадок є Луганська область. Тому я думаю, що позитивні процеси йдуть, і будемо все робити задля того, щоб і далі панували здесь настрої позитивні на нашій Луганщині. Наша програма, вона посвящена реформе школьной. І ви теж відноситесь к системі образования, ваше учебне учреждение. Як вас коснулась реформа? Дивіться, з 8 години ранку і до 14-15 наш ліцей практично нічим не відрізняється від будь-якої середньої школи. Тобто є державний стандарт освіти, є так звана інваріативна частина 10-11 класу, тобто у Сватівській, у Тернопільській, у Сумській школі там
3,5 години алгебри, 2 години геометрії, там, 3 уроки фізики і так далі, і так далі. Є ще варіативна частина, і зважаючи на те, що у нас військовий профіль, то у нас, звичайно, що більше годин захисту вітчизни, колишньої допризовної підготовки, більше годин фізкультури, є там ще історія українського війська, є ще військова психологія і так далі, і так далі. Знаєте, ще у згоді з новим законом про освіту ми переходимо на 12-річну освіту. Є такий термін «НУШ», «Нова українська школа», стосується вона наразі тільки перших класів, з кожним роком це буде стосувати другого, там, третього і так далі. І тільки коли першокласники цьогорічні закінчать 9 клас, тоді «Нова українська школа» буде стосуватися і саме наших навчальних закладів. Але ми не чекаємо 2027 чи 2028 року і напрацьовуємо те, щоб ті зміни, які потребує суспільство, як потребує час, були впроваджені в тому числі і у нас. Перше і саме головне, що ми змінюємо, ну, скажімо так, напрямки навчально-виховного процесу у бік виконання норм закону, нового закону України про освіту, у бік розвитку компетентностей учнів. Друге, впроваджуємо новітні технології у навчальний процес, і все це пов'язано в тому числі з використанням сучасних засобів навчання і виховання. Обласна державна адміністрація нам дуже допомагає. Кожен клас у нас обладнаний або інтерактивною дошкою, або мультимедійним проєктором. Більш того, мої молоді вчителі наразі працюють, і я думаю, що ми до нового навчального року, це дуже важливо, і вчителі зрозуміють мене, відпрацюємо проблему залучення учнівських телефонів, смартфонів до навчального процесу, бо це є проблема, ще раз кажу, вчителі мене зрозуміють, але як будь-яку мафію, то цю проблему треба очолити. Ми йдемо, да, ми йдемо 18-19 рік, заборонити – це найлегше. У Франції намагались заборонити мобільні телефони у школах. Потім підняли трошки ціни на топливо, і ми бачимо, що там є. Ну, то я вже не туди поліз, але ж я, ну, напевно, знаю, що якщо у хлопців заборонити, особливо у старшокласників, спілкування мобільними телефонами, то вони на наступного дня вже по два принесуть телефони і будуть всі спілкувати, але він же ж не має витрачати свій дорогоцінний час для того, щоб сидіти у мережах на уроки, або щось там фотографувати, або щось таке. І от я своїм вчителям поставив завдання, вірніше, попросив, у нас такі добрі стосунки, не зважаючи на то, там, хто начальник, хто підлеглий, ну, а давайте ми відпрацюємо якісь новітні задумки, новітні методики або способи ведення уроків, щоб в тому числі залучати оці сучасні девайси у хлопців. Бо життя ж йде таке, ну, ми ж навіть там 15 років не могли уявити, що буде наразі без оцього девайсу, ми ж навіть не можемо уявити своє життя. Тому дуже багато є задумок, які ми будемо втілювати в життя. І, можливо, забігаючи вперед, дуже багато мені питань задають стосовно того, що як ви відноситесь до того, що профільна старша школа вже у нас не дворічна буде, а трьорічна, тобто 10, 11, 12 клас. До речі, ми наразі проводимо ремонт, закінчуємо ремонт нашого навчального закладу з урахуванням того, що за 9 років у нас буде не 2, а 3 курси. І я думаю, ну, напевно, я командувати не буду вже ліцеєм, але якийсь молодий офіцер скаже спасибі нашій команді, що ми передбачили те, що будуть у нас на там 120 ліцеїстів більше. Я відношусь дуже позитивно, тому що наразі хлопцям 10-11 клас просто не вистачає часу. Просто не вистачає. Програма настільки насичена з будь-якого предмету, що у мене працюють секції волейбола, баскетбола, але у хлопців настольного тенісу, але у хлопців просто немає часу. Вони приходять у бібліотеку. У мене, до речі, бібліотека обладнана Wi-Fi, весь ліцей Wi-Fi. Бібліотеки у мене декілька ноутбуків, і хлопці там готуються особливо до зовнішнього незалежного оцінювання. Так от там є такий зошит, вони записуються, коли вони будуть користуватися, не більше години, і вони записуються на 3 дні вперед.
Полковник Валерий Ямбаков, начальник Луганского областного лицея-интерната, кадетский корпус имени Героя Молодой Гвардии, эксперт программы «Классная школа. Образование по-новому». Валерий Евгеньевич, а девушек будете принимать? В перспективе нет такой перспективы? Знаете, батьківщину у нас мают захищати чоловіки. Хоча 26 тисяч у нас жінок служать у Збройних силах, пишаюсь тим, що серед них і моя донька, яка за два тижні отримає військове звання майор. Вона наразі слухач Національного університету оборони України імені Черняховського у Києві навчається. Вже в наступному році буде закінчувати. Але хлопці будуть навчатися в нашому навчальному закладі. Хоча, ще раз кажу, засновником навчального закладу є спільна громада сіл, селищ і міст Луганської області. А ми найняті цією громадою для того, щоб командувати ліцеєм. Буде прийнято рішення, будемо виконувати. Валерий Евгеньевич, а у вас вот какие подростки поступают, каких социальных категорий? Есть у вас льготы? Я, например, знаю такую семью, лет 10 назад у них был мальчик 14 лет, очень трудный подросток, они не знали, что с ним делать, когда он поступил в кадетский корпус, он стал образцовым, сейчас он уже образцовый офицер, он закончил военное училище и служит в... Зрозумів питання. В армії і захищає Україну. Я вам можу декілька прикладів привести, що телефонуємо директору Краснолучської, нині Краснолуч, це Хрустальний, да? Да. Школи, і кажемо, а от такий-то хлопець подав документи, який буде це вступати. Це було до війни, так. Ну, звичайно, до війни. Буде вступати до нас. От, як ви там вважаєте? Та його ж місце там, там за колючим дротом, тому що у нього 14 приводів у міліцію, він ще знає, що таке наркотики, він ще знає, що алкоголь, що це таке, і не тільки там слабоалкогольний. Ну, нічого, приймаємо, наразі хлопець майор в Збройних силах, і таких навіть не десяток. Але, перше, ми приймаємо хлопців з Луганської області, з усіх регіонів. Звичайно, що ліцей носить, і це завдання, яке нам ставить обласна влада, в тому числі і виконує соціальну роль. Ми беремо сиріт, беремо хлопців з багатодітних сімей, пільгами користуються ці категорії. Категорії, звичайно, діти військовослужбовців, які, не дай Боже, загинули, або інших представників силових структур. Діти військовослужбовців, які проходять службу у зоні проведення наразі вже операції об'єднаних сил. Але що сказати? Ну, якщо я вам, пані Наталія, скажу, що в мене 210 хлопців навчаються, і все в мене гаразд, і вони по струнці там ходять, то ви, ну, принаймні, не повірите. Звичайно, що... Це так і є. Це нормально. Бо в мене перший набор був 50 хлопців, і десь так трапило, що у вересні і у жовтні жодного випадку грубого порушення військової дисципліни пов'язане з, ну, скажімо так, дракою. Ніхто око один одному не був. Я вже на нараді. Давайте вже не будемо такі секрети відкривати. Будемо, це нормальна таємниця. Тому що так, ну, це ж хлопці. І ви ж дивіться, всі хлопці у ліцей приходять після того, як вони дають медичну комісію. Тобто вони здорові апріорі, вони годні до військової служби. Енергії, ентузіазма втричі, а можливо і в 5 разів більше, ніж у пересічного школяра. Тому, звичайно, що знаходження офіцерів-вихователів, знаходження командирів, кадрових офіцерів Збройних сил України спонукає, тому що весь навчально-виховний процес спрямований на те, щоб хлопці, і це саме головне, почували себе таким чином, що у них ще 111 братів, з якими вони 2 роки будуть навчатися, а потім вже ж ми вступаємо, там 30 у Харків вступає, 15 у Одесу, 15 у Львів і так далі. І дуже-дуже ми налаштовуємо хлопців на те, що ви з вашими братами, з якими навчались у Луганському ліцеї, будете дружити ще десятки-десятки років. І дай Боже, щоб за 30 років отак би ви збирались вже полковниками, підполковниками і святкували День Збройних Сил України, який він минулого тижня святкувала вся наша держава. Валерій Євгеньович, а якщо ребята учаться на окупованій території, потім хочуть приїхати і поступати сюди? Ну, как вот есть у нас такие случаи, высшее учебное заведение, среднее учебное заведение. Величезна проблема. У вас это нет. Я буду відвертим. У нас багато хлопців-переселенців або тимчасово переміщених осіб.
Кожен рік, тобто вже 3 роки, коли ми набор здійснюємо, до мене або приїжджають, або телефонують батьки з Алчевська, з Білореченки останнього разу. Телефонували Лутугинський район. А от у нас є хлопець, син, який хоче навчати. Я говорю, я беру. Беру без іспитів, без там, аби здоровий хлопчина був. Але ви подумайте над одним питанням. На жаль, обстановка така на тій території, як будуть ваші сусіди, як будуть ваші рідні відноситись до того, що ваш хлопець навчається у військовому ліцеї і за декілька років буде служити у Збройних силах України. О, ми не подумали про це, відповідь йде, і тому це дуже і дуже небезпечно. Це по-перше. А по-друге, зважаючи на те, що на тих районах нема ж не те, що влади, а нема ж ані совісті, ані нічого. У нас, до речі, у 15-му році був випадок, правда, в Київському ліцеї, хлопчина, який до війни вступив до Київського ліцею, поїхав на зимові канікули, і його прийшлося, я вибачаюсь, з величезним трудом визволяти від, там, не знаю, як їх називати, обіз'ян з гранатами, тому що, що зробиш? І ні стида, ні сорому, ні совісті немає, дитину затримали тільки за те, що він в Київському ліцеї. Тому це дуже величезна проблема, але я думаю, що скоро цієї проблеми не буде. У нас програмою передбачено те, що в ліцеї не 2 курси, а 4 курси. І коли ми зайдемо, а я думаю, що це буде обов'язково до нашого Луганську, то 8-9 клас буде у Кремені навчатися, а 10-11 ми дуже швиденько відновимо навчання у Луганську. Спасибо вам за оптимізм. Валерій, а ви чому вирішили стати воєнним? Та це ж було вже так давно, що я навчався у славетній середній школі номер 30 міста Луганська. Да, як і я теж там навчалася. Це школа відрізнялась від решти 60 шкіл Луганська в кращий бік в плані височайшого рівня військово-патріотичного виховання. Була така ігра «Зарніця». Загін «Молодогвардієць», до речі, середньої школи номер 30, був призером всесоюзних змагань українських. І у 1977 році загін «Молодогвардієць» 7-го Б-класу середньої школи номер 30 брав участь у всеукраїнських змаганнях у урочищі Яворів Львівської області, призове здобув місце. Так ось командиром цього загону мав честь бути саме молоденький 14-річний учень Валерій Ємбаков. І тому, знаєте, а по-друге, в мене батько ще був військовослужбовцем, але він у внутрішніх військах був. І 80-й рік, коли я поступав, я не знаю, з моєго класу чи 7 чи 8 хлопців. Це було, не скажу, що модно там, а престижно було йти у військовики. І, звичайно, вже скоро 40 років служу у Збройних силах і жодного дня не пожалкував про це. Благодарю вас, Валерий Евгеньевич, за участие в программе «Классная школа», за очень откровенный разговор на очень объективном радио «49-я параллель». Вы слушаете радио «49-я параллель»? Я думаю, что теперь мы будем дружить наше радио «49-я параллель». Честное, объективное, позитивное радио будет лучшим другом. Дякую вам, все буде Україна. Кадетского корпуса имени героя молодой гвардии. Еще один урок для родителей, а сегодня и для юношей, в эфире очень популярного радио 49-я параллель состоялся. Повторим в понедельник 18 часов, продолжим цикл программ в следующую субботу тоже 18. Думаю, что в нашем эфире настоящая классная школа. Так что учимся вместе. Встречаемся на очень познавательном радио 49-я параллель. С вами была Наталья Шарапова. До свидания.